Доброго дня, падлюки такі, доброго дня, скотиняки. На вході в воєнкомат заставили мене труси надіти. Без них реально удобні. Зараз я тут все наведу порядок. Я Ляшко, так. Тобто я не годен. Не буду. Поуговаривайте мене. Мені понравилось. Візьміть мене до армії. Со здоров'ям добре. Іноді болить серце. Позивной. Какой? Жесткий такой. Зайка. А вы знаете, доктор, в моих руках любое холодное становится горячим.